Парламентський контроль за розслідуванням вбивства активістки Каті Гандзюк і перевірка інформації про напади на активістів. Верховна Рада підтримала створення відповідної тимчасової слідчої комісії. До неї увійдуть члени усіх фракцій та один позафракційний депутат. Головою обрали народного депутата Борислава Березу. Протягом 3 місяців комісія збиратиме та систематизуватиме дані про напади на активістів та заслуховуватиме звіти про розслідування справи Гандзюк. Херсонська активістка померла у Києві 4 листопада в лікарні. 31 липня її облили кислотою, унаслідок чого жінка отримала тяжкі опіки більш як 30% тіла. Тимчасова слідча комісія – це парламентський контроль, інструмент парламентського контролю за ходом слідства. Ми не можемо розслідувати, ми не можемо знайти винних, але ми можемо дати оцінку, яким чином проводяться слідчі дії. Наприклад, чи дійсно все коло підозрюваних розглядається, і чи дійсно, наприклад, проводяться слідчі дії, чи дійсно допитуються люди, чи дійсно проводяться обшуки.